Першу операцію у Кропивницькому робить Ібрагім Абдала, нейрохірург з Донецького інституту травматології та ортопедії. Через окупацію Лиману лікарі закладу вимушені уже вдруге втікати від війни. Війна нас застала в 2014 році, коли ми вирішили переїхати з міста Донецьк в міст Лиману. Как так мы хотели жить и работать в Украине. Пришло 8 лет, и опять из-за боевых действий, из-за оккупации города Лимана мы переехали в Кропивницк. Тепер чоловік оперує в лікарні Святого Луки. Щоб навчитись хірургії, Ібрагім Абдала приїхав до Донецька 16 років тому з Йорданії. Чоловік каже, навчається постійно. Стажувався в передових лікарнях Польщі, Єгипту, Німеччини, Туреччини та Південній Кореї. У свої 35 років виконує унікальні операції, а фахівців його рівня в Україні набереться лише з десяток. Я займаюся малоінвазивною хірургією позвоночника. Это эндоскопическое удаление грыжи диска, это через кожную трансмедикулярную фиксацию позвоночника. Я занимаюсь тоже алгологией, это современные методы лечения боли с помощью радиочастотных абляций, тройничного нерва, лечим плечевого сустава, тазобедренного сустава, коленного сустава и шейного, грудного и пояснично-крестцового отдела позвоночника. Завдяки інноваційним методам пацієнти швидко відновлюються і вже за кілька годин після операції можуть виписуватися. Мінімальний розріз до 1 см. Це мінімальна крова потери, це мінімальний ризик на інфекції. Хірургія одного дня, в день госпіталізації – проводимо операції і вечором пацієнт можна виписувати. Незабаром Ібрагім спільно з місцевими медиками лікарні Святого Луки планують відкриття сучасного інсультного центру. Втім, хірург каже, мріє повернутися до рідної Донеччини. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.